8 ранку. Телевізійні новини Миколаївщини. Продовжую свою роботу у цьому випуску. Розкажу вам про події, якими живе місто та область. В студії працює Ольга Бережна. У Миколаєві вперше за 9 років лави прикордонників поповнили призовники строкової служби. Перед відправкою на курс молодого бійця юнаків зібрали на території відділу прикордонної служби Миколаїв. Тут відбулись урочистості та перше ознайомлення із особливостями несення служби на державному кордоні. На плацу 15 призовників. Це хлопці віком від 20 до 27 років. Хто має вищу освіту, нестимуть службу рік, хто не має – півтора. Серед майбутніх захисників країни – Дмитро Лубов. За плечима 23-річного хлопця закінчене навчання в університеті. Каже, коли запропонували вступити до ДПСУ, погодився без вагань. Хотів в еліті служити. Хотів нести службу в еліті, тому що прикордонники – це еліта. Як ми бачимо по машинах, по підготовці, по їдальні, по зброї та по всьому. Просто хотів нести службу в хороших військах, щоб була дома гордість батьків та рідних. Перед курсом молодого бійця, який призовники пройдуть у Черкасах, хлопцям влаштували екскурсію відділом прикордонної служби, ознайомили із спецзасобами, які використовують під час несення служби, та продемонстрували навички дресування собак. Час строкової служби – це зараз, допустим, якщо зараз буде набор, допустим, ну, он зараз в маю буде набор, і вони можуть виявити бажання навчитися кінології, і, в принципі, проблем ніяких немає, тільки рапорт на командування, і ніхто заперечувати не буде. Якщо добра людина. Враження взагалі неймовірні. Обрав тому, що захищати треба свою країну, а прикордонники – це саме те. Самі ж прикордонники наголошують, що потрапити до їхніх лав не так просто. Цьогоріч із претендентів на вступ до ДПСУ відсіяли близько 80% призовників. Відбирали за фізичною підготовленістю, після результатів тестування у психолога, а також за наявними характеристиками від навчальних закладів, де вони проходили навчання, або з місця роботи, де вони працювали. Курс молодого бійця триватиме один місяць. Після завершення навчання юнаків розподілять на місця подальшої дислокації. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вже не діти, але ще не дорослі підлітки. Саме про них говорили під час круглого столу в бібліотеці філії номер 4 Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка. Психологи, педагоги, бібліотекарі та лікарі з'ясовували, якими мають бути книжки для підлітків та які питання вони повинні висвітлювати. Наприкінці березня в миколаївських бібліотеках презентували пересувну виставку «Дитяча література Швеції». Деякі книжки, які там представили, викликали у читачів неоднозначну реакцію. Адже в них йдеться про серйозні теми – смерть, фемінізм, статеве дозрівання. Ми вважаємо, що вони ще не мають бути у відкритому доступі. Для того, щоб дітям ці книги дати читати, треба їх підготувати до цього. Потрібно якимось чином їм розповісти, про що ця книга, в чому вона допоможе дитині розібратися, а потім вже давати її. Але ці 8 книг є в наших 6 великих бібліотеках міста. Батьки, педагоги можуть з ними познайомитись. Серед учасників круглого столу – миколаївська письменниця Віра Марущак. Пише оповідання для дітей від 10 до 14 років. Літераторка впевнена, надто серйозні теми варто завуальовувати гарними метафорами. Не все потрібно читати те, що дарують нам шведські письменники. Чому? Тому що треба просто фільтрувати, потрібно думати, чи дати цю книжку батькам, чи дати цю книжку почитати дітям. Віра Марущак – авторка оповідання «Щаслива квітка». Це історія про статеве виховання та сімейні цінності. Квіточці теж хотілося народити собі синочка чи донечку, але була вона, мов пустоцвіт. Навіть чула, що її потрібно запалити чоловічими квітками. Для цього літають бджілки і переносять своїми лапками пилок, який їй так потрібний. Долучилася до обговорення дитячий гінеколог Світлана Захарова. Лікар впевнена, література, яку читають підлітки, суттєво впливає на їхні статеві стосунки та розуміння сексу. Жінка вважає, що слід частіше описувати у книжках саме платонічні стосунки. Якщо вона не живе статевим життям, значить чоловік її не любить. Ось це дилема. Тобто для них секс –
Це любов. Ось це дуже погано. Потрібно навчити ось саме цій платонічній любові. Тобто повинні ходити за ручку, повинні, як то кажуть, шоколадками пригощати, іграшки. Психолог Ольга Любарська каже, бути підлітком важко. Це той вік, коли відбуваються швидкі зміни – фізіологічні, психологічні, соціальні. Книги можуть допомогти підлітку у цей період впоратися зі складнощами та браком інформації. Але до серйозних тем потрібно підходити поступово. Ми повинні починати з найпростішого. Тобто, як поважати один одного, я і інші люди, асертивна поведінка, як домовитися один з одним з вигодою для обох сторін. У нас он сім'ї сваряться, б'ються і вже розходяться. Як поважати настільки, щоб одружитися, вийти заміж? Учасники круглого столу не збираються створювати рекомендації для письменників, як і про що писати. Але сподіваються, що миколаївські автори, педагоги, батьки враховуватимуть вік, потреби та емоційний стан підлітка, створюючи та обираючи для нього літературу. Світлана Кльосова, Артем Белібов. Це була вся інформація на цей час. А ви, телеглядачі, приєднуйтесь до святкового ефіру ранкового шоу. Нагадаю вам, що ведучі підготували для вас розіграші та призи. А ми з вами вже зустрінемось о 8:30. Дочекайтесь!